Минулого року на Рівненщині трапилося лише 7 лісових пожеж. Лісівники краю всіх їх оперативно загасили. Однак і цього року у пожежонебезпечний період, який починається у квітні, а закінчується наприкінці осені, вони насторожі. Адже у цей час ліс може загорітися будь-де. Як лісоводи краю борються із пожежами, а найголовніше, що роблять для їх попередження і запобігання, ви дізнаєтесь у сьогоднішній програмі. Люди, коли відпочивають в лісі, кидають недопалки, залишають незалиті костри, коли відпочивають в лісі. Людська недбалість – найголовніша причина лісових пожеж. Скільки протипожежної техніки і людського ресурсу не готували б, цього може виявитися замало, щоб запобігти загорянню лісових масивів. Тому лісоводи під час профілактичної роботи намагаються в першу чергу попередити причини лиха. Ми їхали по трасі, у нас 70 бігбордів, це великі такі, 3 на 6 метрів, тільки на пожежну тематику в області розвішено. Крім того, є сотні таких аншлагів, плакатів на пожежну тематику. Крім того, ми і це проводимо і в школах, проводимо і по сільських радах. Крім того, радіо, телебачення ми теж пропагандуємо, як правило, і правильно поводитися в лісі, особливо з огнем. Щоб врятувати ліс від вогню, у минулому році в державі здійснили низку запобіжних заходів, що, власне, і дозволило зменшити кількість горілої деревини. В минулому році завдяки тому, що в Росії виникли великі пожежі, були прийняті такі заходи, які ніколи не приймалися, перекрили заїзди в ліс, не допускали населення, і минулий рік сталося найменше пожеж у всій Україні, тому що завдяки цим заходам, що недопуску людей до лісу, обмеження їхнього перебування в лісі і також пропаганді на телебаченні, по радіо, в пресі, і пожеж за минулий рік сталося найменше за весь період, що був в Україні. Не виключено, що така заборона діятиме і цього року. Так чи інакше, а лісівникам потрібно бути насторожі. Щоб ще раз пересвідчитися у своїй готовності до всіх несподіванок у пожежонебезпечний період, захисники лісу збираються на вже традиційну семінарну раду. Ми відремонтуємо техніку пожежне обладнання, ми проводимо навчання добровільно-пожежних дружин, пожежних водіїв, і інші мероприємства, в тому числі протипожежне влаштування лісів. Цього року спеціалізовану нараду провели на базі Соснівського лісгоспу. На прикладі цього лісогосподарського підприємства лісівники оглянули пожежну техніку, обладнання, засоби захисту, ще раз випробували його в дії під час гасіння вогню. Наша область, взагалі, якщо рахувати по кількості пожежних автомобілів, займає перше місце серед обласних управлінь лісового господарства України. Проте маємо деякі пожежні автомобілі, які вже вік від 10 до 15 років, а буває більше. У нас сьогодні є 76 пожежних автомобілів. Лісівники оцінили у Соснівському лісгоспі пірси біля водойм, звідки братимуть воду під час пожеж. Вони мають бути обов'язково побудовані у кожному лісництві, адже від цього залежить, як швидко автомобіль зможе під'їхати за водою. Аби не допустити загоряння великих площ лісів, лісоводи повинні створити сітку мінералізованих смуг та протипожежних розривів. Тоді під час низових та верхових пожеж вогонь не зможе перекинутися на інші дерева. Розриви і мінералізовані полоси грають дуже велику роль. Я вам скажу, там, де є висока пожежна горимість, це надзвичайно грає важливу роль. І дає ефект в зупиненні вогню. Тому що не завжди можна швидко, як кажуть, побачити цю пожежу, не завжди можна своєчасно приїхати. А мінералізована полоса не дала далі вже проходити вогню, і тоді під'їхали і вже далі, кажуть, дотушили. Лісівники області використовують у боротьбі з пожежами і новітні методи. Наприклад, у Соснівському лісгоспі одні з перших придбали камеру відеоспостереження.
Ця технологія існує в нас з минулого року, з березня місяця. Ми її започаткували, побачивши рекламу в нашому галузовому лісовому мисливському журналу. Є така фірма ВПК ТЕА Харківська, яка займається цими сучасними системами відеонагляду. Вона встановила всі ці системи в Харківському метро, які дуже хорошо функціонують. Є вже приклади у багатьох лісгоспах області, але ця одна з найбільш сучасних. Вона була третя в Україні поставлена в нас, тому що одна в них була експериментальна в лісництві Харківського лісгоспу, і друга в них в лабораторії, третя в нас. І програмне забезпечення до неї, воно було розроблено спеціально для нас, ми його замовили, воно поки ще ніде не встановлене, ми його опрацьовуємо відносно цього, відносно запису, відносно аналізу зображення, хто як веде спостереження. З комп'ютером об'ємом пам'яті 1 терабайт ми маємо змогу записувати все те, що бачить камера, на протязі одного місяця. Відеокамера встановлена на одній зі щогл компанії мобільного зв'язку на висоті 50 метрів. Звісно, огляд у неї більший, ніж із лісівничих пожежних веж, які на 15 метрів нижче. Ми бачимо досить вдало, з високою якістю, на сучасний термін це десь до 15 мегапікселів якість зображення. І кратність, звичайно, весь лісгосп в радіусі 30 кілометрів ми оглядаємо. Для відеоспостереження, окрім камери, потрібен монітор, комп'ютер та спеціальний пульт. У приміщенні лісгоспу постійно чергують працівники, які спостерігають за ситуацією у лісах. Дякуючи цій установці, вона коштує 50 тисяч гривень, ми вивільнили 6 пожежних вартових. Якщо порахувати середню зарплату одного вартового 1000 гривень з податками, це буде 1300 гривень, помножити на 6 і помножити на 6 місяців, на яких ми їх винаймаємо, то ця установка вже окупилася в нас за минулий рік. Камери відеоспостереження значно полегшили роботу лісівників. Вони економічно вигідні, тому у планах, що через 3 роки їх матимуть майже всі лісгоспи області. На даний момент закупили такі телевізійні установки 3 держлісгоспи. Це Клесів, Клесівський держлісгосп, Рокитнівський і Оскільський держлісгосп. На даний час іде їх монтаж. Да. І в плані у нас взагалі на північний регіон забезпечити такими телевізійними установками. Слідуючий у нас буде Сарди, Дубровиця. Готуючись до пожежонебезпечного періоду, лісівники краю провели не лише теоретичні навчання, оглянули техніку та обладнання, а для перевірки своїх навиків гасили умовну лісову пожежу. Майже кожен лісничий, кожен майстер лісу стикається з пожежами. Я вам скажу, у нас кожного року виникають там десятки, сотні таких невеличких випадків. І всі знають, що таке. Особливо, коли є підпал від там, де є поля, там, де випалюють траву, завжди воно, ми мусимо працювати лісники, щоб воно не перейшло до лісу. І ми, як кажуть, тренуровані, і сьогодні оцей семінар ще теж дав якусь поштовх навчань, знань в тому, як тушити пожежу. Щороку лісівники проводять масштабну роботу, аби запобігти пожежам. Адже чи не найголовніше їхнє завдання – це захист і збереження лісу. Для цього використовується чимало техніки, грошей, людей, а відповідно і часу. Тому лісоводи вкотре просять обачливо ставитися до лісу і берегти те, що подарувала нам природа.